День, на який чекає кожен студент впродовж багатьох років навчання – випускний. Студенти медичного факультету Ужгородського національного університету вирішили відзначити незвично. Відмовилися від гучних святкувань, а кошти, що могли б використати на свято, передали для наших захисників. Загалом ідея та була не те, щоб складно до неї дійти. У нас в кожного третього, якщо не в кожного другого, хтось там є. Чи родич, чи друг, чи чоловік і так далі. І це було якось так само собою зрозуміло. Тут радше було питання виконання, вручення дипломів. Вручення дипломів у нас було, якась така загальномасштабна святкування всім курсом не було. Було там, хтось хотів, можливо, посидіти компаніями, ще щось таке. Звісно, ми не можемо ніколи заборонити один одному. Ну, бо це логічно, ти 6 років відучився, це нелегкий шлях пройшов. Як розповідають медики, це найменше, що вони здатні зробити для наших захисників. Кажуть, ініціативу підтримали всі випускники. Адже саме завдяки хлопцям, що служать у лавах збройних формувань, студенти мали змогу навчатися та продовжувати своє життя. Ну, давайте об'єктивно, ми отримуємо дипломи тільки тому, що там хтось в окопі зараз спить на тілах. Ну, то питання якось відпадало саме по собі. І всі такі, так, окей, ми робимо. Минулорічні випускники розпочали добру традицію благодійності. Тому і цьогорічні студенти вирішили долучитися до доброї справи. Схожа ініціатива була минулого року, але тоді взагалі ситуація була дуже важка, бо той випуск, він якраз випускався за декілька місяців від початку повномасштабного вторгнення, то я знаю, що вони щось збирали. Це особистий вибір кожного, а ми свій зробили. Ми вважаємо, що краще ці кошти спрямувати на такі збори. Збирали кошти всім факультетам. Викладацький колектив залюбки підтримав ініціативу молоді. Ми всі долучалися до збору, так як положено. Вони поставили скриньку, де той, хто не міг долучитися через електронні гроші і так далі, то вони просто в скриньку і кожну годину, а вручення дипломів у нас було 3 години. Хтось виходив і об'являв нам, скільки, чого, все починалося з малих сум і дійшло там до суми 145 чи більше тисяч. За місяць випускникам вдалося зібрати понад 140 тисяч гривень. Загалом вдалося виручити десь 140 тисяч, 443 гривні, 13 копійок, якщо бути дуже точним. Збір тривав від 1 червня по 30 червня, коли в нас, власне, відбулося вручення дипломів. Самі випускники, ми встановили між собою таку фіксовану суму, яку ми збирали безпосередньо. Ну і, власне, там вже від бажання хтось міг закинути більше. Це віталося, звичайно, долучалися до збору наші близькі, ми максимально просили медійних лікарів, якихось, умовно, інстаграм-селебрітіз, якісь поширювати наш допис. І воно так потроху назбирувалося і назбиралося на таку суму. Студенти спрямували фінанси по декільком напрямкам. На допомогу постраждалим від підриву Каховської ГЕС, на ремонт евакуаційного автобусу 103-го батальйону 64-ї бригади, де служить їх колишній однокурсник. І решту передали Андрію Любці на закупівлю авто для ЗСУ. Перші 10 тисяч ми відправили на допомогу постраждалим від підриву Каховської ГЕС, тому що це було нагально і це об'єктивно потребувало миттєвої реакції. Решту 30 тисяч ми направили на благодійний фонд, який допомагає ремонтувати евакуаційні автобуси в батальйоні, де служить наш однокурсник. Він нам надіслав відео, каже: ви хотіли допомогти, у нас якраз приліт. І постраждали 2 автобуси, один автобус відремонтувати неможливо, інший відтягли зараз в Умань і наче ремонтують. І решта коштів ми надіслали Андрію Любці на закупівлю авто на ЗСУ, це десь 100 тисяч. Тому що об'єктивно, як людина, в якої там чоловік, який зараз здебільшого займається в автослужбі, я знаю, що авто – це той ресурс, який просто там іде, як розхідний матеріал. Цьогоріч медичний факультет УЖНУ закінчили 244 студенти, 22 з яких отримали дипломи з відзнакою. Тепер на медиків чекає не менш важлива та відповідальна місія – порятунок людських життів.